Новий діагностичний центр на базі КНП «Нижньоапшанська лікарня» вже розпочав свою роботу. Будівництво закладу завершилося цього року. Будівництво якого було завершено у 2023 році, а також остаточне його устаткування всім сучасним необхідним обладнанням для надання якісних медичних послуг. Щоб звернутися в наш діагностичний центр, потрібно електронне направлення від сімейного лікаря. Всі послуги надаються абсолютно безкоштовно і можна отримати консультацію таких спеціалістів, як лікар-терапевт, лікар-кардіолог, невропатолог, офтальмолог, оториноларинголог, лікар УЗД-діагностики, лікар-гінеколог, ну і так само хірург, травматолог. У центрі проводять обстеження та діагностику. Для цього тут є все необхідне сучасне обладнання. Надаються такі послуги, як гастроендоскопія, бронхоскопія, ректоромоноскопія. Для цього у нас є сучасне медичне обладнання, ендоскопічна стійка. Провожу ендоскопічне обстеження лор-органів. До складу даного апарату входять три ендоскопи, за допомогою яких я можу детально оглянути носову порожнину, вушко, гортань, глотку, тобто і повністю вивести на екран і показати мамі, наприклад. Лікарі за допомогою устаткування мають змогу якісно надавати послуги та швидко встановлювати діагноз, аби надати пацієнту якомога ефективніший протокол лікування. Ми користуємось апаратом ЄСАУТ MyLab X5. Це ультразвуковий сканер, оснащений датчиками, монокристалічними датчиками нового покоління. Має датчики всіх типів – фазовий, конвексний, лінійний, а також ендокавітальний. За допомогою даного апарату ми можемо проводити дослідження всіх клінічних сферах, включаючи ангіологію, кардіологію, ендокринологію, акушерство та гінекологію, а також загальна візуалізація органів черевної порожнини та заочеревинного простору. Також працівники установи тісно співпрацюють з іноземними колегами, тому після досліджень консультуються з медичними працівниками із Ізраїлю. Це радіотелеметричний електроенцефалограф 16-канальний, тобто це апарат, який визначає електричну активність головного мозку і визначає її патологію. Дане обстеження ми будемо проводити в даному кабінеті, але весь матеріал зафіксований, він буде відправлятися в електронному варіанті лікарям Румунії, Ізраїлю, Молдови, які будуть нам допомагати в постановці діагнозу та давати рекомендації по лікуванню. На базі центру працює потужна лабораторія, де за допомогою новітнього обладнання проводять близько 30 різних аналізів. Це у нас повністю автоматичний біохімічний аналізатор. За допомогою цього аналізатора ми робимо печінкові проби, ниркові проби, ліпідограма. І також визначаємо глюкозу, білок і амілазу. Також можна здати клінічний аналіз крові і сечі. Пацієнти вже мають змогу скористатися послугами спеціалістів на базі установи.